У Пентагоні розробили план превентивного удару по Північній Кореї. Про це повідомляє американське видання NBC з посиланням на свої джерела. Якщо президент Трамп накаже вдарити по КНДР, зроблять це, ймовірно, за допомогою надзвукового стратегічного бомбардувальника, який вилетить з бази на острові Гуам. Це, нагадаю, саме та база, яку Північна Корея погрожує атакувати ракетами середньої дальності. Удар Пентагон може скерувати на майданчики для запуску цих ракет та випробувальні комплекси. Раніше очільник Пентагону Джеймс Меттіс заявив, що Пхеньян має відмовитися від своїх прагнень володіти ядерною зброєю, бо в разі конфлікту перемога буде за Америкою.